Всім привіт! Сьогодні в нас буде особливий випуск, а саме присвячений розвагам конкретного району – Комунарського. Адже не завжди є гроші і час, аби їхати в центр милуватися пам'ятками. Тож сьогодні я зроблю ревізію сквера Гагаріна. Сподіваюсь, знайду щось для себе. Доїхати із центра можна 85-ю, 63-ю, 76-ю, 80-ю маршрутками чи 59-м автобусом. Або ж з інших районів будь-яким видом транспорту, який їде на космос, підходить той, де написано на Малиновського. Або ж на Європейську, це нова назва вулиці. Парк знаходиться біля адміністрації Комунарського району. Це зручний орієнтир. Побачили адміністрацію? Виходьте. Комунарський район – один з найкращих з точки зору екології. На території району аж 2 парки, цілих 9 скверів і 2 зелені зони. А ще саме тут знаходиться найдовша в Україні дитяча залізниця. Але зараз не про неї, а про улюблений місцевими парк – парк імені Гагаріна. Парк, який я сьогодні інспектую, має майже піввікову історію і був облаштований в 1970 році. Його площа – 108 тисяч квадратних метрів. Місцеві люблять свій парк через численні зони відпочинку, сучасні атракціони для дітей, періодичні безкоштовні майстер-класи і виступи творчих колективів. Тут є багато кафешок на різний смак. Також парк популярний серед молодят, адже недалеко знаходиться РАЦС. Нещодавно в парку почали робити ремонт. В іншій ділянці досі роблять реконструкцію. Сподіваюсь, що найближчим часом місцеві зможуть відпочивати без зайвих клопіт. Ну, подивіться, які вони молодці, працюють на благо людей. Як би я не робила ревізію в парку, але хто, як не місцеві, мені краще розкажуть про цей парк. Все устраивает. Много детских площадок, скамеечки, зелень. Везде посажены розы. Вот. Очень хорошо, уютно, красиво. Площадка детская, она уже 2 или 3 года строится. По большому счету для детей как бы ничего нет. Никакой площадки, ни песочницы, ничего. Чого зробили тут останнім часом? Чи гарно тут відпочивається місцевим? Ви знаєте, я вам скажу, дуже добре. Тільки одне, щоб не вигулювали собачок. Думки людей розбіглися. Втім, це як завжди. Хтось скаржиться, що заповільна іде реконструкція, або ж замало пісочниць для найменших, чи забагато собачників, які неналежно стежать за своїми улюбленцями. А інших все влаштовує. Парк, до речі, назвали на честь космонавта, відомого ще шкільних років. Так, мова йде саме про Юрія Гагаріна, про першу людину, яка здійснила політ у космос. У міста на парк Гагаріна великі плани. Алея закоханих, парковка біля парку, фотозони для молодят і дитячі майданчики з протитравматичним покриттям. Все це має привабити ще більше людей із інших куточків міста, адже реконструкція парку триває. Оля Самохіна, «Туризм у Запоріжжі». До зустрічі!